У селі Гараджа біля Луцька попрощалися з 30-річним священником Миколою Матвієнком, який захищав Україну від російських загарбників. На військову службу Миколу Матвієнка мобілізували у листопаді 2022 року, де він до останнього подиху захищав свою державу. Чоловік загинув 16 січня поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Лише 31 січня тіло воїна змогли евакуювати з поля бою. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого.